Доброго ранку. Новини на Суспільному мовнику Дніпра. В студії Ірина Григорєва. Вітаю. Учні 89-ї школи повернуться до навчання у понеділок 3 грудня. Про це заявила директорка закладу Вікторія Калугіна. За її словами, школярів вирішили відправити на позапланові канікули у вівторок 27 листопада, бо на трасі тепломережі трапилась аварія і в школі не було опалення. У закладі навчається майже 500 учнів. За словами директора КП «Теплоенерго» Андрія Клименка, на теплотрасі стався прорив, який вже усунули. Наразі тривають налагоджувальні роботи. Більше знає Катерина Дегтярьова. Учень закладу Марк Бориленко розповів, що в школі було холодно останні два тижні. В школі було дуже холодно із-за того, що нам казали, що школа не підключена до системи опалювання. Це нас дуже збентежило, тому що було дуже холодно. Ми сиділи у курточках. Я навіть у перчатках іноді був. За словами директорки, зараз температура у школі складає до 10 градусів тепла. В зв'язку з тим, що на трасі трапилась аварія, школа має право відпустити дітей на канікули, що ми і зробили для того, щоб наші діти не замерзали. Ми вирішили нашим колективом відпустити дітей з середи до п'ятниці на канікули. Вони отримали завдання домашнє. Незважаючи на те, що в школі холодно і дітей змушені були відправити на вимушені канікули, у нас при школі організована чергова група, куди зранку приводили дітей, і діти займалися, гралися, чай пили теплий, грілися. Чому відсутнє опалення в школі, нам розповів Андрій Клименко, директор комунального підприємства «Теплоенерго». На магістралях 89-ї школи був прорив, який усунули досить швидко. Зараз проводять налагоджувальні роботи, чистять рамку управління, проводитимуть розповітрювання всередині мереж. І я думаю, що завтра вже все буде добре. Міський голова Дніпра Борис Філатов 28 листопада сказав, що за незлагоджений зворотний зв'язок із громадою міста директор департаменту гуманітарної політики міськради Ксенія Сушко та директор комунального підприємства «Теплоенерго» Андрій Клименко отримали догани. Потрібно було просто поїхати, зустрітися, поспілкуватися із батьками. І люди зрозуміли би і прийняли б цю ситуацію. І не було б ніяких панічних настроїв і ніяких непотрібних розмов. Катерина Дегтярьова, Олександр Шалдибін. Новини 51-го. 89-та школа – не єдиний заклад, який має проблеми з опаленням в цьому сезоні. Цього року місто змінило теплопостачальника в районі вулиць Тітова Янгеля. Раніше опалення подавав у будинки та комунальні заклади «Південмаш». Керівництво міста вирішило змінити постачальника тепла із мереж теплотранса на мережі «Теплоенерго». Андрій Клименко каже, зробили це через високі тарифи, незадовільну якість подачі тепла та тепловтрати. Цей пуск у нас був із перебоями тепла, тому що ці мережі давно не потрапляли під капітальний ремонт. Завод «Південмаш» не ремонтував їх належним чином. І оскільки ми на себе перевели ці мережі, із «Теплоенерго» дали навантаження, тобто більшу температуру на потужних мережевих насосах. При таких мінусових температурах труба не витримала в деяких місцях, але на даний момент ми на ранок зробили вже максимум заходів. Ми замінили запірну арматуру, трубу 400-ку, замінили на трьох ділянках. На даний момент всі роботи виконані і будинки будуть опалюватися. У Кривому Розі вчителям заборонили збирати гроші з батьків. Про це сказав міський голова на сесії міськради. Тему шкільних поборів у середу підняли учасники акції «Вчителі не касири». На неї прийшло троє людей – учасники громадської організації «Основи свідомості». Організатори акції сказав, що звали батьків та вчителів вони не прийшли. За словами Віталія Форманюка, в школах за батьківські кошти купують папір, лампи, посуд, заправляють картриджі, перевіряють вогнегасники та лічильники. В минулому році було 2 мільярди, там, здається, 100 мільйонів, в цьому вже 2 мільярди 300, то нібито збільшується бюджет. Але ми знаємо, що при цьому проблем не зменшується. Коли нам кажуть, що нібито на господарське забезпечення гроші виділяються достатньо, то ми дивимось, на що використовуються благодійні внески батьків, і там самі великі розходи – це саме на господарське забезпечення і на будівельні матеріали. Тобто це
те, що повинно забезпечуватись за кошти засновників, на наш погляд, безапеляційно. За словами учасниці акції Ірини Анцифрової, необхідно вирішити питання фінансової незалежності закладів освіти. Мітингарі пропонують батькам і педагогам згуртуватись і домогтися від Міністерства освіти та науки прийняття норм забезпечення на господарські потреби закладів освіти та забезпечення навчально-виховного процесу. 2 мільярди 300 мільйонів – це, звісно, держсубвенція на зарплати педагогів. Якщо її відняти, то на господарські потреби не так багато й залишається. І ми хотіли би, щоб саме на це депутати зараз звернули увагу, тому що на наступних засіданнях вони вже будуть розглядати бюджет. І вони його приймуть. І ми хочемо, щоб вони не прийняли його таким, як є, а розібрали детально. Під час обговорення проекту програми перспективного розвитку освіти в Кривому Розі на 2016-2018 роки у сесійній залі міський голова сказав, гроші батьківських комітетів не можна використовувати. Робіть, що хочете, але батьківські кошти. Батьківські кошти, я забороняю всім до них дотрагуватися і працювати з ними, або, не дай Боже, вимушувати батьків давати якісь кошти туди. Це інша справа. Ми розмовляємо на тему бюджету 100% забезпечення роботи шкіл. Віктор Могуров, Микола Домашов, новини 51-го. Наразі у мене все. Дякую за увагу. Гарного дня.